Це говорить Україна на телеканалі Україна. Я Олексій Суханов, вітаю вас. Котяча мати для кінолога. Що сталося 47 років тому? Ось тема програми сьогодні. Давайте звернемо увагу на екран. Після весілля Федір часто питав у коханої про її біологічну матір. Та лише через 6 років Владислава показала чоловікові письмову відмову жінки. Спрашувала ти, не хотіла б узнати, хто ти, откуда, що. Я так уже почав думати, ну все одно ж цікаво. Федір поїхав до дитячого будинку, де колись виховувалася його дружина. Там згадали Владиславу, однак надавати інформацію відмовились. У мене в голові було, що якими-то путями треба пробратися і узнати, що все одно можливо як-то це знайти. 18 років пошуків закінчилися нічим. Хотілося б узнати, із-за того, що син у нас вийшов під 2 метри росту, я думаю, може бути, по владі лінії родственникам, то що у мене, ну, моєго росту, тільки в сім'ї всі були. Який злочин пов'язаний з народженням Владислави? Кого хотіли кинути у валізі на рейки? А кому робили уколи за непослух? І чи станеться сьогодні перша в житті зустріч матері та доньки? Федір сьогодні приїхав до нас, аби знайти біологічну матір своєї дружини. Та чи готова буде жінка для приголомшливої історії свого народження? Незабаром обов'язково про це дізнаємося. Поки що давайте з вами познайомимось та поспілкуємось. Федоре, коли ви дізналися, що у вашої дружини немає батьків? Це було в 93-му році. Ого! Ну, это я даже узнал не с ее уст, это рассказывали на стройке. А вы, напевно, пропитали потом в ней? Да, это я спрашивал, но уже после нашего бракосочетания официального, уже через долгое время, угу. Она мне показала случайно отказную. Угу. И тогда я, ну, мне пришло в голову, ну, вот, найти ее, угу. Родных, близких, кого-то. Вам це спало на думку? Да. І ви ініціювали ті пошуки? Да, это делал я. Звідкіля у Владислави відмова від біологічної матері? Чому породілля тоді залишила дитину і який лист написала разом із відмовою? Розкажіть, будь ласка, Федоре, а з чого ви почали пошуки батьків дружини? Это было в 2002-2003 году. Угу. Я первый раз поехал в город Полтаву, там, где она родилась. Угу. В адресном столе я попытался по этому свидетельству о рождении, по фамилии отца, матери, найти ее. Вдалося? Нет, ничего не было вообще. Потом следующий мой шаг был, я поехал в город Гадяч. Там, где она была в детском доме, в детском uh-huh. садике. Uh-huh. Пообщался тогда с заведующей. И она мне рассказала, что она помнит Владу, очень хорошо помнит ее. Рассказывала, какой она была, как она играла с одними машинками. Uh-huh. А что-то про батьки Владиславы она вам розповіла? Ничего не сказала мне абсолютно ничего. То жодних данных вам не надали? Нет. Совершенно нічого. Розкажіть, будь ласка, то ви багато років разом? Да, ми офіційно женаті з 2 августа 96-го року. До цього ми з нею зустрічались 3 роки. То 25 років шлюбу? Офіційно. Срібне весілля? Було вже 2 августа, да. Добре відсвяткували? Звісно, празднували, обов'язково. А якщо я вас питаю про взагалі факт вашого знайомства, за яких обставин це сталося? Я учился в технікумі, після технікуму у мене була преддипломна практика на стройці. Угу. Там я її увидел на этой стройке. А вона там працювала теж? Да. Я, ну, як говориться, влюбился в неї з першого взгляду. Симпатична, худенька девочка с непонятными глазами. У нее глаза трех цветов. Сегодня зеленые, завтра голубые, послезавтра серые. Так же самое оно вышло у нас с нашим сыном. У нашего сына ее глаза. Успадкував сына. Да. А кто до кого першим підійшов? Ви до неї чи Владислав? Нет, она ко мне подошла. Вона? Да. Ага. Она. Так, підходить і? Ну, и начинает разговаривать. Она меня хотела, ну, вот, посмеяться, скажем так, ага. с меня. Ну, а меня заклинило.
Ну, у меня пропал разговор вообще. То она и вышла из вас поработать. Да, вышла, да. Ну, а потом я начал как бы ухаживать за ней. Як ви підкорювали серце Владислави? Давайте зараз згадаємо, тому що ви напередодні нам про це вже розповіли. Увага на екран. Стрельнула і все, як-то, ну, як ото говорять, це любов, да? Понравилось. Начал, я ж не курив, спортом займався, ну, сигарети почав покупати, носити в кармані, щоб їх видно було. Ще ж тоді і рубашки були. І вона ж у мене ці сигарети ж ходила, стріляла, а я ж їй давав. Мама працювала у мене в столовій на цьому же ж підприємстві. І на обід нас автобус возив обід. І я набирав їду. Мама була довольна, що у мене хороший апетит, ну а я кормив Владу. Вдома наберу картошку, там круп. Що, ну, що там, ну, це все таке питательне, і їду к ней в общежитие. Владі теж це нравилось. Ну, кому не сподобається, якщо годують? Так, давайте пригадаємо, як ледь не зруйнувалися ваші взаємини. Коли я служив в армії, Влада мені написала письмо, що вона ніколи не зможе мати дітей. Але ж ви хотіли дітей? Звісно, дуже. То вас це мало б зупинити? Я б тоді не задумувався. Вона хотіла їх припинити? Так, да. Вона ж мені написала, що знайди другу дівчину. А ви її заспокоїли? Я взагалі навіть не заспокоював її. Ну, вообще, так я чи інакше, в такий спосіб ви врятували взаємини. Да, я не переставав з нею общатися, писав совершенно о другому, і з нею общався, як і було, і общався. Так чи інакше, але за деякий час, через який саме, до речі, ви стаєте батьками? Це було в 96-му році. Перед самим тем, как я заканчивал служить, я приехал в отпуск с армии. Ну, так получилось, что она мне сказала, что, наверное, я беременная. Я был очень рад. А скільки дитині вже? Сыну 25 лет. О, ну це вже ж доросла людина. Вже взрослый. Скажіть, а як Владислава ось реагує на це ваше бажання, прагнення віднайти її родичів? Ой, она боится этого. Чего? Боится, ну, быть второй раз брошенной. Она, ну, не надеется уже, что у нее что-то получится, что кого-то найдет из кого-то из родных, ну, не верится ей уже. Проте, вона сьогодні приїхала. Ви її вмовляли? Нет, я ее не упрашивала, она говорила просто, что ничего не получится, нечего тебе делать, зачем это, ну, она вот до сегодняшнего дня все время говорила, та ничего не выйдет. То она без надеи ехала. Да, я ее уговаривал, говорил, та все получится, все будет хорошо, ну, не переживай. Якщо зустріч буде не такою, на яку ви чекаєте, чи взагалі, я поки що припускаю, Федоре, цієї зустрічі може не статися. Чи не будете ви відчувати провину перед Владиславою? Я думаю, що ні. Ну, ми просто поставимо на цьому точку і все. І для неї це теж важливо? Да. Ну, знати, хто батьки, ким вони були, які у неї гени, в кого пішов дитина. Чому біологічна матір Владислави від неї відмовилася? І куди вона зникла? Кого у туалеті мили метлою? Та навіщо виховательки приходили вночі до інтернату зі своїми чоловіками? Які слова підготувала Владислава для своєї матері, чекаючи все ж таки на ту зустріч? Давайте в неї самої дізнаємось. Я запрошую Владиславу до студії. Добрий вечір. Здравствуйте. Прошу влаштовуйтесь. Якщо ви зустрінете свою матір, що б ви їй сказали? Я б їй сказала, що пусть я в житті не добилась там больших висот, я простий малер, кінолог, але вони б ніколи в житті не пожаліли, що вони не відмовилися від мене. Ну, старість б у них була б достойна. Я б не бросила б їх ніколи. Давайте звернемо увагу на екран.
Владиславі 47 років. У дитинстві вона мріяла стати ветеринаром, проте пішла вчитися на будівельника, бо по закінченню навчання за цим фахом могла одержати квартиру. Це дуже тяжкий і неблагодарний труд. Може бути, года 3 це точно проработала на будівництві. Мені ця професія не подобається. І ніколи не нравилась. Жінка пригадує, як 14 років тому потрапила на будівництво притулку для бездомних тварин. Після завершення роботи Владислава дізналася, що новоствореному закладу потрібні кінологи і набирають людей на навчання. Пройшла ці курси і дали удостовірення, що я кінолог. Я дуже любила животних і люблю, і тому мені хотілося допомагати. Тяжеліше всього дивитися на їхні страдання. Дуже тяжело морально. Коли ти за них переживаєш. Владислава знаходить час і на допомогу чужим людям. Нині вона опікується жінкою, від якої відвернулися рідні діти. Під час кожного візиту Владислава замислюється і про свою біологічну матір, яка теж десь у світі, можливо, потребує її допомоги. А якщо зараз вашій матері потрібна допомога, то що тоді? Ну, все, що в моїх силах, я допомогу. Попри образу? Ну, як таку обіду я не держу. Але ж відмовою своєю вона завдала вам стільки болю. Да. Больно все. Якщо б я жила при родителях і мене в сознательному возрасті віддали, може бути, коли ти б бачила цей перепад, коли з родителями хорошо, а потім тебе віддали в дитячий дім. Ну, наскільки я себе пам'ятаю, я завжди була в дитячому домі. Там не солодко жилося? Ні. Чого, а більш за все, ви чекали, коли навчалися тоді в інтернаті? Ждала, що приїдуть ко мені, хто-небудь, ну, приїде, тому що у нас в дитячому домі дуже багато дітей було з батьками. Просто то ли неповноцінна сім'я, то ли там хтось пив, то ли багатодітна сім'я. І на вихідних не всіх забирали, але коли були канікули, то роз'їжджались практично всі по домам. А вас? Ні, круглі сироти оставались в дитячому домі. Коли-небудь, все ж таки, хто-небудь, виховательки, наприклад, забирали вас на вихідні чи на свята? Один раз мене забрали з ночівкою. Це було в Гадячі, в дитячому садику. Ну, я проштрафилась, більше мене не брав ніхто. А що ви зробили? Ну, вона уложила мене спати зі своїми двома дочерьми, а в коридорі горів світ, я встала посмотрети, а тоді жінки носили такі прически, ракушка називалась, ну, такі от начоси. Я стала на неї смотреть, а вона розчесується, і у неї волоси вот так вот, і в білій ночнушці вона стоїть. Я подошла, я говорю, знаєте, на кого ви похожі? Вона на мене нагнулася, говорить, на кого, Владочка? Я говорю, на ведьму. Ну, в общем, більше мене брати ніхто не захотів. Ви казали, що вам не солодко жилося в інтернаті. Ні, з самого дитячого саду, наскільки я себе пам'ятаю. Там карали, знущалися. Да, в дитячому садику там було таке, ну, у деяких дітей, допустим, був ночний нурез, і вони наказували, роздівали. І заматували на голові цю простинь з цією мочою. І я завжди панічно цього боялась. Було таке, що провинились дівчинки, і я в тому числі. І нас зняли нижнє белье і водили по групам, задирали плаття і показували. А хто водив? Воспитательниці. Це в Гадячі було. Боже, який жах. Це правда, що виховательки проводили своїх чоловіків вночі? Да, це в Градівське вже було. А для чого? Ну, щоб нас воспитували. Вона не могла нас так фізично, допустимо, бити, як мужчина. Ну, щоб більш доходчиво доходило. І вас били їхні чоловіки? Так. Да, моя лична воспитательниця приводила і закривав он клас. І вона говорила, хто провинився, і він бив. Наскільки я знаю, були такі покарання, яких ви більш за все боялися. Куди вас відправляли? В
психіатрическую больницу в городе Полтава. За что туда вас отправляли? Ну, либо за поведение, либо когда комиссия приезжала, и ты мог сказать, что бьют, или еще что-то, или убегали с детского дома. Я убегала с детского дома. И вас, соответственно, тоже отправляли? Да. И что с вами там делали? Там кололи уколы, давали таблетки. Ну, они притупляют твою активность, и ты, ну, соображаешь, ну, ты вот такой вот, тебе все равно. Стоите слухняными. Да, угу. Ты более покорный, как овощ, вот. Даже иногда пропадал аппетит, подымалась температура, ты лежал трупом. Вот такое вот было. А той персонал, як ставився до вас в лікарні? Нічого хорошого не було. Були маленькі дітки, наверное, по лет 6. І їх теж кололи? Да, да. Там все были на препаратах, все. И я видела такой случай, когда ребенок сходил в туалет под себя, в колготы. Ну, потому что они не знают, что такое горшок. Ну, угу. Даже если бы их посадили, они все равно бы не сходили. И она завела в общий туалет, поставила на кафель. И были не унитазы, а такие, что вот внутри вот. И она макала туда веник, тот, что моют этот туалет, и мыла этого ребенка между ног, вот его тело мыла. Если бы у меня были деньги, я бы сняла фильм на реальных событиях, чтобы, допустим, женщины, прежде чем, если у нее там появилась мысль или она заявит о том, что она хочет оставить ребенка, я бы ей показала этот фильм, чтобы они знали, через что проходят эти дети. Ваш Федір сказав, що у вас зберігалася відмова вашої біологічної матері. Звідкіля вона взагалі у вас з'явилася? Владислава виросла в дитячих закладах. Виховательки нібито приводили вночі своїх чоловіків, аби ці били малечу за непослух, відправляли до психіатричної лікарні. Зараз жінка працює кінологом і прагне знайти матір. Яку страшну таємницю народження Владислави приховувало все своє життя та, що від неї відмовилась. І чи станеться сьогодні зустріч матері та доньки? Вона з іменем сина ложиться спати. Вау! Я шучу, наверное, сплю, да? Ні-ні. Коли починали пошуки, то на декого не трапили. З нею була дівчинка, ну це була не його дівчинка. От поїзда вложили дітей в чемодани. Какая-то боль така. Пишу. Це Владислава. Чому вона була залишена в пологовому? Я до сих пор не переживаю. Накрапайте, будь ласка, заспокійливого. Ви завітал може покращити кровообіг головного мозку, відновити пам'ять та увагу, знизити ризик тромбоутворення. Ви завітали існий розум та залізні нерви. Шановні глядачі, не забувайте вчасно звертатися до лікарів та ретельно дотримуватися їхніх рекомендацій. У нас була медкомиссия, и нам дали каждому личное дело. И сказали, ждите, вас будут вызывать по очереди, только папки не открывайте. Ну, если папку открыть нельзя, значит, ее надо открыть. Ну, что-то почему-то я решила, что ее надо открыть. Я увидела, там все такие бумажки были в печатной форме. Было еще письмо от матери, была отказная, это письмо. И я вырвала и спрятала. Письмо я где-то потеряла, я не знаю, а отказную я сохранила. Я не знаю, каким чудом она сохранилась, но она сохранилась. И что там было написано? Она написала, что отец бросил ее, когда она ложилась в роддом, что ей будет очень тяжело меня воспитывать, потому что есть еще сын, она с именем сына ложится спать. Так и было написано? Да, да. Я ложусь спать с именем своего сына. Когда мы с воспитательницей читали это письмо, и она еще заострила внимание, что от тебя отказались в роддоме, но отказная, когда тебе уже 7 лет. А чому саме тоді була написана ця відмова, коли вам було вже 7 років, якщо вас в пологовому взагалі залишили? Ну, я їздила в Гадяч, в дитячий сад. Там была Катерина Григорьевна, она была моим воспитателем. И она мне рассказывала, что меня хотели удочерить за границу. Отца согласия не надо было, а вот обязательно нужно было разыскать мать. Она отказала. Она узнала, что за границу, когда она вырастет, она мне может быть нужна.
скільки прізвищ було у біологічної матері Владислави? Що нам вдалося дізнатися про чоловіків тієї жінки? Знає про це моя колега, яку я зараз запрошую до студії. Тетяно, проходьте, будь ласка. Тетяно, що нам вдалося дізнатися про біологічну матір Владислави? У відмові Владислава зазначено, що її мати Федрунова Варвара Федорівна. Коли ми розпочали пошуки цієї жінки, то дізналися, що за життя вона мала три прізвища. Ковпак, Федрунова і Темник. Жінка народилася 13 лютого 1946 року народження. Була двічі заміжня. Перший шлюб із Темником Василем в 1963 року. У відмові зазначено Владислава Валентинівна, тобто можемо припустити, що Василь – це не є її тато. І другий шлюб був в 1977 році із Федруновим Василем. А третє прізвище? А Ковпак – це її дівоче прізвище. Сьогодні йшлось про те, що начебто у Влади є ще брат старший. Так, Варвара народила ще одну дитину у віці 17 років. Хлопчика звати Василь. І народився він 30 листопада 1963 року. І Владислава – це друга дитина, яку Варвара народила у віці 27 років. І коли саме ми починали пошуки брата Василя, то на декого натрапили. Так, у мене до вас є пропозиція зараз піти до нашої таємної кімнати, а потім, відштовхуючись від того, що ви тут почуєте і що ви побачите на власні очі, будете приймати особисте рішення, чи повертатися вам до студії, чи ні. Добре? Думаю, що я вернуся. Владочко, а скажіть, а існує якась причина, яка може вас зупинити і перешкодити вашому поверненню сюди? Я не знаю, що це може бути. Ні. Ідіть, будь ласка. Разве що вони скажуть, вони не хочуть мене бачити. Федоре, а давайте ви разом з дружиною, тому що підтримка зайвою не буде. Давайте. Вкрай сильна жінка. Ой, яка сильна. Вкрай сильна Боже. Жінка. Дуже красива і дуже сильна. Олексію, але я гадаю, що всі звернули увагу, що Владислава додала, що я, можливо, не вийду в тому випадку, коли мене не захочуть бачити. Розумієш? Вона відкрита. Вона, не дивлячись на той біль, який вона вже пережила, вона готова. Але для неї важливо, щоб і її прийняли. Чому від Владислави відмовилися біологічні батьки? Кого натомість мати хотіла взяти на виховання? Та чи погодиться сьогодні жінка на зустріч із дочкою? Ми почали наші пошуки саме з брата Владислави, Василя. І зараз я хочу запросити до студії тих, кого ми розшукали. Будь ласка, виходьте. Вау. Здравствуйте. Здрасте. Будь ласка, обережно, сходинка. Бачимо, бачимо. Вау. Що ви так розхвилювалися? Вперше на телебаченні. Я шуклю, наверное, сплю, да? Ні-ні. Ні, ви не спите, все добре. Хочете води заспокоїтись? Ні, спасибо, надо. Тихонько. А як ми можемо до вас звертатися? Надежда Георгіївна. Так, пані Надія. І? Класно, як? Юля. Юля. Юлія, ми розшукуємо жінку, яку звати Варвара Федорівна. Чи знаєте ви таку? Да. Це моя бабушка. А Василь, це ваш батько? Да, ти мій папа. Я зараз не можу зрозуміти, хто вона мені, от ця жінка. Твоєго брата дочка. А вона моя племянниця. Да. А коли ви востаннє бачилися з бабусею, наприклад? Коли мені було роки, може, десь 15 так, десь так. Ага. А як ви гадаєте, хто вас може сьогодні шукати? Може, бабушка? Будемо з'ясовувати, а поки що давайте звернемо увагу на екран. Юлії 30. Жінка мріяла вивчитися на кондитера і, як покійна, мати пекти смачні торти. Сусіди мені казали, що мама дуже готувала смачно. Торти пекла, вона пекла коржі, і навіть люди по заказу приходили, щоб вона їм заказувала там. Годі не пішла вчитися,
на повара. Я дуже люблю варити, вмію готувати дуже, в мене виходить. Можу готити або сусіді, або сім'ю. 5 років тому Юлія познайомилася з хлопцем, за якого згодом вийшла заміж. Я замітала, це було зимою, холодно, я зрибала сніг, і до мене підійшов. За слово, нам телефони помінялися, і він до мене прийшов, до мене гості, пару приїжджав, привозив мені подарки, привозив мені рози, а потім забрав до себе додому. Коли Юлія ставала на весільний рушник, була вже на 8-му місяці вагітності. Нині її синові 3,5 роки. І жінка часто згадує трагедію, яка сталася з нею в цьому ж віці. Юлю, пробачте мені, будь ласка, але я змушений про це запитати. Що з вами сталося, коли вам було тільки 3 рочки? Умерла мама. Після того, як мені було 3 годіка, мене забирав нянчий дідусь до себе, додому. А батько, він взагалі не виховував вас? Чого? Він мене нянчить, прийде до мене в гості, зі мною общався. Чого? Це він привозив мені гостинці, подарунки. Але ж він вас до себе не взяв? Не взяв, ні. Чому? Вони з мамою розбіглися просто. Але ж коли мами не стало, чого татусь вас до себе не взяв? Не знаєте? Дідусь не дав. А коли ви востаннє бачилися з батьком? Ой, це мені було тоді 13 років. 13? Так. Да. Я прийшла дідушку, що повіз мене до папи в гості. Угу. Я приїхала в Гронь, у нього була вже нова сім'я, нова жінка вже. І з нею була дівчинка. Ну, це була не його дівчинка. Це була вже її дівчинка. Дружини була. Дочка, нової дружини. Так, да, так. Да, угу. Да. І потім мені всю ситуацію мені об'яснив, розказав, що до чого, як. Я піднімала. Ну, практично, в мене були радості. Були, так, да, я дуже ревнувала папу. Угу. І після того я перестала до нього їздити. Перестала просто. Ви образилися на нього? Так, да, так. Да. Спілкування більш не було? Не було. А бабуся до вас приїздила в гості? Бабушка, це твоя мама. Угу. Приїжджала. Як часто? Ну, коли я була маленька. Вони писали мені письма. Угу. Бабуся вас хотіла забрати до себе? Звісно, хотіла. А чого не забрала? Дідусь не дав. Потім перервався той зв'язок, да, із бабусею, зокрема. Перервався, да. Потім вона прислала мені письмо, що папа заболів, він не приїде, він не може приїхати. Він був тоді вже в комі. І що сталося з ним далі? Потім мені позвонила подруга, угу, з Гроні, що каже: Юля, ти сидиш, кажу, що таке? Сидиш чи стоїш? Кажу, ну, кажи, що таке? Ти папа вмер. Кажу, як? Папа, угу, ти вже вмер. Нема папи живих уже. І вам тоді було? Це мені тоді було, ну, роки десь, може, 15, десь так. І що сталося далі? Ну, потім дідусь заболів, умер, і мене дали потім в психлікарню. А чому вас ніхто не забрав? Тому що родственники мами, вони б не відказалися. Ну, якщо б з дитячого дому її направили, я б поняла, а зачем це зробили рідні? Юлічко, ми вже почули, що ви вийшли заміж згодом. Да, да. Ви народили дитинку, слава тобі, да, Господи. Хлопчика, да. Як склалося ваше особисте життя? Чесно говоря, погано. Чому? Дуже погано. Ну, я вже заміж, тому що я не жилася чоловіком, тому що мене не любила свекруха, дуже не любила. Угу. Чоловік почав битися, він мене почав не слухатися, він не хотів з малим гуляти. Юлю, а де ви зараз мешкаєте? Я живу зараз в пані Надії, в даний момент, яка допомагає мені, підтримує мене морально, фізично. А як так сталося, пані Надія, що ось ви тоді надали прихисток? У мене є дочка, угу, а вона живе з Юлією на одній площадці. Так. І коли свекруха бивша здала її, то моя дочка поїхала і передачі її возила, до неї общалась. І врач сказав, що Юля вже здорова, її треба кудись виписувати. Угу. І дочка моя забрала її і до мене привезла, бо я живу одна. Угу. Я її приютила. Юлю я знала, бо я туди приходила. А, ви були знайомі? Звісно, ми живемо в одному селі. Угу. Але ж Юля, напевно, не може жити у вас постійно? Ну, поки живе. Ми за неї зараз боремось, бо угу, її бивша свекруха да, і муж подали на суд, хочуть лишити її материнських дієздатності. Да, щоб вообще забрати так сина. Ми за неї боремось, угу, щоб її не лишили. А син зараз де, Юль? Син ваш? Чоловіком. Чоловіком. Він живе з чоловіком і свекрухою. А ви бачите свого сина чи ні? Ну, вони ж не дають нам. Я не можу бачити, тому що мені дуже важко. Обіжена жінка.
Очень обиженная. Видно, что не сладко ей в жизни было. То куди зникла Варвара Федорівна? Про це знають наші наступні гості, яких я запрошую до студії. Ольгу, Олександра, прошу. Владислава, яка мріє зняти фільм про жахіття в інтернатах, шукає матір – Варвару Федорівну. Онука жінки також нічого про неї не чула останні 15 років. Куди вона зникла після смерті старшого сина? До чого тут коти й собаки? Та чи зможе Владислава обійняти ту, яка її колись покинула? По ній видно було, що вона щось знає. Сутільні секрети. Какая-то боль така. Я казала, я кажу, тетя Валь, ну розкажи. Вкрай драматично склалася доля. Він мені сказав, коли я вмру, тоді ти забереш дівчинку. Долі ламаються. Ну так же ж не можна. Я до сих пор не переживаю. Яка трагічна подія пов'язана з народженням тієї дівчинки? Прошу. Добрий день. Влаштовуйтесь, будь ласка. Ольго, чи знаєте ви Варвару Федорівну? Та це моя тітка. Угу. Як ви гадаєте, хто вас може сьогодні розшукувати? Ну, якщо ви спитали, що про тітку, то з її сторони. Може, її внучка. Угу. В неї син Вася був. Може, в неї колись у нас були такі розмови, що в неї була донька. То вона казала, що вона померла в роддомі. Угу. Я так і думала. Похоронили мене. А потім, колись ми сиділи за столом, вона сказала, що вона вроді би жива. І приїжджала до неї подивитися на неї. Ви так зараз про це розповідаєте, за вами спостерігаю, що начебто ця розмова була неочікувана для вас. Ні, я на табу взагалі, ми про таке, а просто ну якось ми так вдвоєм сиділи. А, і вона відкрилася. І вона відкрилась, так. Да. А потім у нас опять табу. Я на наступний день у неї почала спрашувати. Вона каже: "Нічого не знаю, нічого не це". То їй це боліло, чи вона взагалі? Вона переживає до сих пор. Переживає до сих пор. Так вона жива. А шукала вона її? Не знаю. Не знаєте. А ви знаєте про життя своєї тітки? Де вона народилася? Народилась в Германії. О, в Німеччині. Бабушка була в Німеччині, вона там народилася. Потім після освобождення вони їхали сюди. В поїзді вона їхала, вже на неї був чоловік. Вона, бабушка вмерла, вона не казала, хто. Получилося, що його вбили в поїзді, і вона з тітю Валю приїхала. Ви кажете, після визволення. Це йдеться про Другу світову війну чи що? Так, да. Ну це по їхньому. Це я пам'ятаю, як мені розказували. Ну як, я чула їхні розговори. Вона казала, що його в поїзді вбили. Так. От, і вона приїхала з нею, ну вона її віддала своїй матері, моїй прабабушці. Так. Вона її воспитувала. А що вам відомо про сімейне життя пані Варвари? Вона жила в Полтаві. Вийшла вона там заміж, родила Васю, ну, брата мого довірено. Потім вона привезла Васю до бабушки з дідушкою. Він воспитувався у нас бабушки з дідушкою. То вона не брала участі у вихованні? Ні, ні. Ага. Ну як, вона допомагала, вона, і вона уїхала на север. Допомагала вона у який спосіб? Вона приїжджала, вона допомагала, вона його дуже. Вона до сих пор, його вже немає скільки, то вона і на кладбищі чуть не кожен день. А мене похоронили в роддомі. Ну, таке. То він що, молодим помер? 40 з лишнім років. Ну, після Чорнобиля. Молодим. Він там був на ліквідації? Так. Да. Угу. То ваша тітка не займалася вихованням все ж таки свого сина, тому що вона поїхала на заробітки, аби забезпечити грошима. І лише згадувала про свою дочку, долі якої вам невідома. Ні. Ну, вона переживала. По ній видно було, що вона переживає, що вона щось знає, може, вона не казала. Вона дуже бабушку спрашувала, хто мій батько. Бабушка не казала, хто її батько. І вона так само за свою доньку теж. Неприємно. Какая-то боль така. Тобто в неї був Василь і про доньку вона казала. Ну це про доньку, так. Да. Це було а у нас як. Ще хтось в неї з дітей. То був? У неї було двоє дітей. Ну це що я знаю. А ви брат і сестра. Да. Да, бачите ось цю жіночку праворуч від вас в окулярах? Ви не знайомі? Ні. А маєте якісь припущення, хто це може бути?
Ну, Васіна дочка. Може, десь Васіна, да. Дочка. Ілі Валіна сестра. У нього була жінка Валя. Вони чимсь похожі. Це Юлія. Вася, да? Ми ми ніколи... не общалися. То це ваша двоюрідна племінниця. Получається, якщо від Васі, да. Угу. Юлічко, хочете води? Можна, пожалуйста. Ви так хвилюєтеся, треба якось заспокоїтись, тому що у Юлі вкрай драматично склалася доля після смерті батька Василя. Тримайте. Певний час Юля жила в лікарні, тому що, Олю, ніхто її не забрав з тієї лікарні. Ну, вони тоді, коли жили, ще Вася був живий, то він їздив. Коли Юля, я її ніколи не бачила. Ну як? Я не маю. Да, ми її не якось воно там якось було, не знаю. Якось засекречено. У нього там табу було. У нас завжди, ми ніколи не лізли, що там у неї. Слухайте, а ось які у вас зараз стосунки з пані Варварою? Ніякі. Чому? Ну, ми не общаємося. Може, знаєте що? Вона мені кажеться, що на цей світ ожесточилася. В неї нема нікого. Пляшку, перестань. Зай. Ну нічого, Кицюнечка. Що? Будемо общатися, успокойся, Кицечка. Вона сказала, папа, вставай. Ну, папа. Вставай. Він був такий добрий, був такий. Ми все время, ми з ним общалися. Як мені без нього погано. Накрапайте, будь ласка, заспокійливого Юлії. Треба трохи допомогти, тому що вкрай ви розхулювалися, Юлочко. Я пішла, сказала, папа, вставай. Ой. І вона мені тітка, їй, коли щось кажеш, вона агресивно. І за цього ми перестали, я зі своєю тіткою перестала общатися. І, скільки часу ви вже не спілкуєтеся? Ну, я десь півтора года. Це капельки, випий. Попийте, Юлечко. Давайте. Вона випіє і заспокоїться. Він їздив. Єдине, що я знаю, що він їздив. Коли вона була маленькою, я знала, що у нього є донька, він їхав. Я теж йому і в сумки, варення, все кажу, передав сину. Він нікому нічого не розсекречився, він такий, він ніколи не казав, такий він був. Засекречений. Ну, любив, дуже любив. Що ж таке секрети? Він останнє віддав. Секрети. Ну, сутільні секрети. Секрети. Це не сім'я, якісь секрети. Просто через ці секрети страждають люди. Люди, діти страждають. Не є... Долі ламаються. Так, Олексію, не сторонні люди, а близькі, діти. Ну, так же ж не можна. Перш за все, я дуже хочу, аби ви, Юлечка, заспокоїлися, тому що для вас ми маємо гарні новини. Давайте, заспокойтеся, будь ласка, добре? Ну, сьогодні доволі радісний день, Юлечко. Тому що весь цей час за вами спостерігали з нашої таємної кімнати люди, які розшукували вашу родину. Я вам можу сказати, що це дуже гарні люди. І вони про ваше існування навіть і не здогадувалися. І зараз вони, як мені здається, ладні вийти. Якщо ви готові, давайте ваш вихід, як ми і домовлялися. Цікаво, вийдуть чи ні? Я думаю, вийдуть. Красиві, мудрі. Йдуть. Здравствуйте. Ну що, бачили, чули? Да. Ну, а про вас наші герої не знають. Ну, я ж умерла. А ви живі. Це Владислава, дочка пані Варвари. Так. Бачите, яка красуня. А це... Я їй казала. Чоловік її. Федір. Я чесно, скільки ми з нею не витрат. Я казала, тьоть Вально, розкажи. Що? Дівочки, тітка не треба плакати. Мене дуже красива була. Я просто представляла чесно, що ви теж дуже гарна, дуже красива. Ви двоюрідні сестри, ви. Спочатку вона Юлю, тепер Юля. Ось це рідня, ось для цього рідня і існує. А це рідня і є.
Ну, так чого? Я не знаю, ну, чого тьоть Валя така, ну, вона була раніше й добра, вона до мене, ну, як хорошо відносилася, все. А зараз вона взагалі така до всіх агресивно відноситься. Хто вона до моєї... Варя ж. Замата. Її ж Варя зовут. Ну, мої тьоть Валя. Скорочений варіант. У мене дитина маленька, і вона навіть до нього, ну, як, не... Не скажу, що вона там прям там Нікітка, Нікітка, вона все время кричить. От для неї це коти і собаки, отаке вона. А що вона, да, котів вона... і собак має? Да, вона дуже любила, дуже любила. 12 котів дуже. І 7 собак було, зараз менше вже. В хаті? Да. В своєму дворі. Навіть кот, фамілія кот, був покійний. Ви бачилися з нею, так? Ні. Знаєш, вона знала, знаєш, вона якось узнавала, знаєш, вона узнавала, знаєш, вона знала, тому що я з нею скільки балакала, то вона казала, що ви красива. А откуда вона могла знати? Не брехала. Откуда? Вона не брехала, так. Да. Знаєш, вона узнавала. Знаєш, скривала. Вона, да. Или просто у нас табу. І сестри, і брат двоюрідний. Чесно, така красавиця. Я так рада, я дуже рада. А ви хто? Олександр. Племінниця ваша рідна, дочка вашого, про великий жаль, покійного брата. Ми сьогодні багато вже згадали про пані Варвару, Варвару Федорівну. Нам вдалося розшукати пані Варвару. І справа у тому, що вона сьогодні приїхала. І вона зараз в цьому павільйоні. Але пані Варвара вирішила, і це її безумовне право, яке ми маємо поважати, залишитися в нашій таємній кімнаті. Пані Варвара не знає, хто зараз в цій студії, бо вона ані чула, ані бачила, що тут відбувалося до цього. Тому я до кожного з вас звертаюся тримати повну тишу. Це повага до неї, до її права бути почутою і залишатися там, де їй зручно залишатися, аби розказати все те, що вона хоче розказати. Я щиро сподіваюся, що пані Варвара буде з нами відвертою. Пані Варваро, вітаю вас. Я вас теж. Вам буде зручно, що я звертаюся саме до вас, пані Варваро, тому що я знаю, що ви іноді називаєте себе ще Валентиною. Я не називаю себе Валентиною, я з дитинства Валентина. То як вам буде зручніше? Мені як все одно. Взагалі, називайте мене Валентиною. Добре. Пані Валентино, чому ви поки що вирішили залишатися саме в таємній кімнаті? Как вам сказать? Я не могу это объяснить. Давайте пізніше тоді повернемось до цього запитання. Розкажіть, будь ласка, нам про своє життя. Давайте почнемо з дитинства. Якими були ваші стосунки з вашою матір'ю? Владислава Спілюшок виховувалася в дитячих закладах. У 7 років вона викрала з особової справи відмови від неї біологічної матері та листа, де жінка нібито заборонила вдочеряти дівчинку за кордон. Чи правда все це? З ким зараз живе пані Варвара? Чому жінка не зронила ані звука під час пологів? І чи наважиться сьогодні показати своє обличчя? Він мені сказав, коли я вмру, тоді ти забереш дівчинку. Це дійсно удар. Що сталося перед пологами? Олексій, мені дуже тяжко це вспоминати. Саме тому ви відгородилися від усіх? Умирає один дитина, другий дитина в лікарні. О, Господи. Я хочу швидше побачити. Кого? Ви знаєте кого. Пані Валентино, може вийдете до нас? Якими були стосунки з вашою матір'ю? Ніяких. Як вона до вас ставилась? Ніяк. Вона вас не любила? Ні. Ви в неї питали, чому? Да. Що вона вам відповідала на це? Нічого. Я її спросила, чому так. Вона говорить, лучше б я тебе положила в чемодан, так як делали українки в Польщі, під поїзда вложили дітей в чемодани і везли на Україну. Угу. Я їй сказала, лучше б ти мене там оставила.
настільки поганими були стосунки і її ставлення до вас? Я не хочу сказати, що плохі, розумієте, ми рядом жили, но... Короче, вона мене поміняла на мужчину. Вона вийшла заміж? Так. Да. І народила інших дітей? Так. Да. Вона не брала участь в вашому вихованні, і ви відчували себе в тій новій сім'ї зайвою? Я не була в сім'ї. У мене була бабушка і дідусь. Вони вас виховували? Так, так. Яким було ваше життя, коли ви вперше вийшли заміж? Олексій, мені дуже тяжко це вспоминати. Пробачте мені, будь ласка. Ви взагалі про це не хочете згадувати? Я замуж не виходила. Мене просто випхнули. Хто саме, пані Валентина? Мені просто віддали, та й все. Одолжили речі. Всіми речами я приїхала к мужу. Вас бабуся випихнула, як ви кажете? Бабушки не було, вона уїхала к дочері. То мати вас... Тетя була, одна тетя була. Як вас прийняла сім'я того чоловіка? В перший день, коли я приїхала, устроїли драку. Вас побили? Ні, між собою. У мене свекор був дуже хороший, а свекров – це був деспот. Що саме вона робила? І дралась, і била мене. Упрекала, що я нищенка. Ви від того чоловіка, пані Валентино, наскільки я знаю, народили сина Василя. Так. Да. Яким він був у дитинстві? Хорошим мальчиком. Ми знаємо, що ви багато часу проводили зі своїм сином в лікарнях. Це так? Так. Да. То він народився все ж таки хворим? Ну, він народився здоровим. А що сталося? Визнали у нього лейкемію. О, Господи. Я когда приехала, ему было 3 годика. При мне умирает один ребенок, второй ребенок в больнице, а мой третий на очереди. Когда я приехала с ним в Киев, диагноз поставили в него заболевание крови на нервной почве. До 14 лет мне не давали гарантии, что он будет жить. Вот это так. Пані Валентино, а потім ви вийшли заміж вдруге? О, лет через 10. Угу. За яких обставин ви познайомилися з другим чоловіком? А можна це не говорити? Ну добре, ну скажіть хоча б, чи було кохання. Та яке кохання? А чому тоді вийшли тоді заміж за нього? Тому що глупа я була. Аби не бути просто самій? Навірно. Як вам жилося з тим другим чоловіком? Хорошо. Пані Валентино, а якщо чесно? Так я ж показую. Він ображав вас? Вживав і піднімав руку? Бувало. Що з ним сталося? Він повісився. Пані Валентино, ми знаємо, що вашого сина, на превеликий жаль, вже нема серед живих. Да. Перш за все, висловлюємо наші співчуття. Спасибо. Тому що це дійсно удар. Як ви це пережили? Я до сих пор не пережила це. Саме тому ви відгородилися від усіх? Так. Да. Саме тому ви знайшли сенс в хвостиках, за якими ви зараз доглядаєте? Так. Да. Скількох тваринок ви зараз маєте? 9 і 2 собаки. 9 котів? Так. І 2 собаки? Угу. Ви їх любите? Очень. І відповідно вони вас? Звісно. І біля вас більш нема тих рідних душ, які б вас розуміли, які б відчували все те, що відчуваєте ви, так? Знаєте, я не нуждаюсь в тому, щоб возле мене такі люди були. Я все сама в себе принесу. Пані Валентино, але ж кожній людині хочеться, аби її вислухали і підтримали. Мені не хочеться. Настільки боляче вам? Це просто, знаєте, треба через це пройти, щоб зрозуміти чоловіка. А це, що сочувствують, це слова. Я не вірю в це. Вас вбили довіру, так? Навірно. Ви нещодавно, на превеликий жаль, отримали ще одного удара. Так, да, так. Да, да.
Завтра буде 3 місяці. Йдеться про вашого брата? Так. Співчуваємо вам. Спасибо. Пані Валентино, ви кажете, що вам не потрібно більше нічого, вам достатньо улюблених ваших хвостиків. Але... Я знаю, прошу... чому ви відете. Я хочу швидше увидіти. Кого? Кого? Ви знаєте кого. Я хочу швидше обняти, посмотреть на неї. Чому тоді вона була залишена в пологовому? Вона не в пологовому залишена була. А де саме? В дому малютки вона була залишена. Чому? Я не можу вам це об'яснити. Але ж ви зараз це розповідаєте саме їй, тій людині. Не мені навіть. У мене просто не було виходу. Я залишилась без роботи, без жилья. А куди я з ней? Я з ней місяць була в больниці. Жила з ней. Я ходила в дом малютки. Мене туди не пускали, показували через стекло. А коли я попала в больницу, я дуже часто боліла. Попала в больницу, вийшла, а мені не сказали, куди її увезли. І все. Ні денег, ні кушать, нічого у мене не було. Що я могла цьому дитинку дати? Когда пришла, узнала, что ее увезли, я пришла, я вскрыла себе вены. Ну, видно, Богу угодно, чтобы я жила дальше и принимала удары эти. Вы зараз жалкуете, что тоді так сталося? Я все время об этом жалела. Я все время думала, как и что, потому что у меня такая жизнь была. Я не знаю, как это. Пані Валентино, а що зараз ви відчуваєте до тієї дівчинки? Я хочу її посмотрети на неї, яка вона. Вона ніколи місяць я з нею була, вона не плакала. Вона дуже спокійна була. Я уходила з палати часа в 4 утра на вулицю з нею, щоб подихати свіжим воздухом. Я смотрела на неї і говорила: доця, що тебе чекає в майбутньому? Понимаєте? Она была очень спокойна, девочка, очень. Я за місяць не слышала, що вона плакала. То вона була сильною спочатку? Да. Знаєте, я хочу сказати, тогда ту боль перенесла, що со мною случилось. Я когда рожала, я не пикнула. Мені та душевна боль була більше, ніж родові болі. Пробачте, будь ласка, але який біль тоді вас турбував? Що сталося перед пологами? Я ходила по квартирах до подруги, я думала, що я буду з нею робити? Чим кормити дитину? Що одягати? Пробачте, будь ласка, пані Валентино, що я змушую вас згадувати про це. Яка трагічна подія пов'язана з народженням тієї дівчинки? Йдеться, наскільки я розумію, про зґвалтування. Це так? Я не можу змушувати вас згадувати про це. Я не маю жодного права повертати вас туди. Якщо ви не хочете про це згадувати, ми не будемо. Я хочу вам сказати, що мого першого мужа, свекров, мать його, це все устроїла, щоб я оттуда ушла. Так краще б вона сказала прямо мені в очі, щоб я ушла оттуда. Вони просто це зробили. То вона підлаштувала зґвалтування? Так. Ви, пані Валентино, сказали, що вони. То вона з кимось це влаштувала, так? Напад був зроблений однією людиною чи гуртом людей? Так. Я вам щиро дякую за таку відвертість. Це... Край мужньо. Спасибо. Тепер зрозуміло, чому ви відгородилися від родичів? Я сама себе виню. Не треба. Треба. Забагато випробувань було у вашому житті. Так треба було, видно. Пані Валентино, крім тієї дівчинки, кого б ви сьогодні ще хотіли побачити? Ну, навірно, внуків.
А як її звати? Кого? Онуку. Дочку вашого сина Василя. А, Васюткіну? Так. Юля. А чому ви з нею не спілкуєтеся? Ви ж так любили сина. Очень. А це його продовження? Там діло зовсім не в тому. Діло в тому, що коли у Васютки умерла жена у 25 лет, осталася Юля. І дід хотів забрати. Короче говоря, мене не було. Я була далеко. Вони приїхали з сільсовета, підсунули бумагу, він не читав, підписав. А підписав о тому, що він відмовляється від дитини, щоб дід взяв опікунство. І забрав, тому що дід залишився один, у нього умер син, умерла дочь, жена умерла, і він виховував цю дівчинку. Коли я приїхала, він мені сказав, коли я вмру, тоді ти забереш дівчинку. Ну, дівчинка дуже збалована була, дуже. Я йому сказала, то, що ви її з нею сліпили, я переліплювати не буду. Ну, і вийшло так, що ще в нього був син, і він забирає цю дівчинку, щоб отримати гроші. Угу. Як опікун по утері кормильця і чорнобильської. Угу. От і все. Пані Валентино, Юля теж сьогодні приїхала до студії. Так? Да? Угу. Ви б хотіли її побачити? Звісно. Пані Валентино, може вийдете до нас? Ні, я не вийду. Ви просто боїтесь, аби побачили вашого обличчя? Так. Бо місто, в якому ви живете, маленьке, і ви не хочете розголосу. Так. І це ваше право. Дякую. То ви можете це зробити за лаштунками? Так, так. То, пані Валентино, ви хочете зараз звернутися саме до дочки і до онуки, аби бути остаточно впевненою, що вони точно підуть на зустріч до вас? Владочка, Юля, виходіть, пожалуйста. Я хочу вас бачити. Відтепер рішення за ними. Себе такой представляла. Да? Да, с такой же стрижкой. Где ты живешь? В Кременчуге. Рядом с Полтавой? Да, Полтавская область. Значит, мне соврали, что ты за границей. Не хотели за границу забрать. В Германию. Говорили, что вы не отдали. Не отдала. Да. Хотели забрать, это да. Правда? Да. Я хотела вам сказать, что если бы так не получилось, что вы меня оставили, вы бы никогда в жизни не пожалели бы об этом. Я бы вас бы защитила. Старость бы у вас была достойная. Я всю жизнь была одинока. Мне очень жаль. Что теперь жалеть вам? Ну, все равно. Если бы я была с вами. Ну, некуда было. Я осталась без жилья, без работы, без ничего. Почему я Валентиновна? Я не знаю. Я не говорила отчество, они сами. Ага. Мы же были в больнице с тобой. Назвали вы меня? Да. Потому что меня всю жизнь спрашивали, кто дал тебе имя. Я дала имя. Я думала, государство дало. Нет, я дала это имя. Жалко ж так с вами, вот, что-то вы руку резали там.
Я не знаю, мне бы хотелось, чтобы у вас было все хорошо. Но сейчас такие смешанные чувства. Лада. Но я все равно рада, что я вас увидела. Лада. Вам плохо? Давайте, может, вы сядете? Не. Может, воды? Присядьте. Ну что, будем общаться? Да, я думаю, да. Будем общаться.